Гімназію імені Олександра Пушкіна у Кропивницькому можуть закрити. Таку новину поширили у місцевих батьківських групах у Фейсбуці. Чоловік, що створив допис, розповів, про перспективу закриття їм повідомили під час зборів у закладі. Натомість у Кропивницькій міській раді цю інформацію спростовують. Це все чутки, ніяких рішень засновник, тобто Кропивницька міська рада, не приймала. На жаль, класи гімназії напівпусті, це 19-20 осіб, і тому у нас виникають проблеми з фінансуванням. І я буду обов'язково зустрічатися з колективом, з батьками, проводити роз'яснювальну роботу, що нам потрібно зробити все для того, щоб класи були наповнені, або шукати інші варіанти виходу із цієї ситуації. Два рекорди України планують встановити до Дня Незалежності у Кропивницькому. Зранку 23 серпня влаштують наймасовіший велозаїзд у вишиванках від фортечних валів до Театральної площі, а 24-го виконають національний гімн України, який одночасно заспівають в усіх районах області. На ньому очікується до 5 тисяч виконавців. Все це фіксуватимуть представники Книги рекордів України. Прапор і тризуб України висадили з квітів на площі Центрально-Українського національного технічного університету в Кропивницькому. Композицію у вигляді національної символіки створили садівники вишу. На клумбах висадили волошки, чорнобривці, нагідки, настурцію та сальвію. Їх виростили у теплицях навчального закладу. У розробці композиції участь взяли студенти навчального закладу, каже ректор університету Володимир Кропивний. Всі мають задоволення спостерігати ці квіти, цими квітами любуються і наші абітурієнти, які вступали до університету. На цій площі 1 вересня буде перший день, День знань, і всі свята ми проводимо на цій площі. І це наше таке от родинне місце, де всі збираються. Щорічний табір велодрімерів триває на Кіровоградщині. Це зліт велоконструкторів і любителів альтернативних велосипедів. Їх ще називають лежачими веломобілями і лігерадами. Ранок в таборі починається з тест-драйву та дружніх перегонів. У них впевнено перемагає учасник з Німеччини. На 5-й щорічний зліт велоконструкторів вперше завітав любитель альтернативного велосипеду з Європи. Говорить, веломобілі на Заході більш популярні, а от таких таборів однодумців немає. Наш знайшов через інтернет. Я взагалі-то хотів приїхати на веломобілі аж з Німеччини через Польщу прямо сюди. Але мене підвело здоров'я, тож довелося їхати на машині з велосипедом на даху. Решта ж 20 учасників з Полтави, Дніпра, Кропивницького до Китай-городу, що в Олександрівській громаді, діставалися своїм ходом. Коли закінчиться Дніпропетровська область, починається дуже гарна дорога, там прямо нова траса, і по ній дуже було приємно їхати. Я перший день приїхав 120 кілометрів і поставив собі намет, ночував десь там в проїзку. Тут на злеті любителі веломобілів учасники діляться технічним досвідом, адже більшість транспорту збирають самостійно. Велоконструктор Олексій Ганшин демонструє вже четвертий свій трек. Це так звана двохричажна підвізка. Ось. Вона не як на раллі. Це такий офрод веломобіль. Тому участь європейського гостя, говорить, неоціненна, адже в Німеччині такі велосипеди люди зазвичай купують у великих виробників, тож підгледіти є що. Новий коштує приблизно 9,5 тисяч євро. Ну, я думаю, за 3 тисячі можу продавати. Нам ще, як мінімум, 2 роки до такого рівня. Німецькі прототипи вдвічі легші та більш динамічний, кажуть українські велоконструктори. Мій веломобіль важить 44 кілограми, і вага відчувається на нерівностях дороги. Там, де трошки йде підйом, я вже відчуваю, що мені важче крутити, ніж веломобіль Яші, який я також спробував, і він в порівнянні, він як пушинка.
Такі веломобілі зазвичай використовують ті, хто любить далекі велосипедні подорожі. Вони обладнані світлом, сигналами, є багажник. На них їхати легше, ніж на звичайних велосипедах, кажуть учасники табору. На звичайному велосипеді ти сидиш на сідлі, тобі воно давить, тобі локті починають боліти, тебе шиє, якщо так сидиш на шосейному, тебе шиє болить. А тут зовсім інша справа, ти просто собі лежиш, в тебе підголовник, в тебе спина підтримується, не потрібно якоїсь там спеціальної велосипедної одежі, спеціальними підкладками там, під різні місця, локті не болять, тільки крутиш педалі і все. Після покатеньок всі повертаються до табору. Він організований в стилі еко. Намети, вогнище, на якому готується борщ, а на імпровізованій сцені просто небо, вечірня розважальна програма. Табір велодрімерів відкритий до 19 серпня. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Посвідчення кандидатів у майстри спорту отримали одразу семеро кікбоксерів з Олександрії. Документи спортсменам вручила заступниця міського голови Ірина Чемерис. У свої 15-16 років хлопці вже призери чемпіонату України з кікбоксингу. На цьогорічних змаганнях двоє здобули золото, один срібло і четверо стали блодерами бронзи. Зараз чемпіон України Максим Дерев'янко готується до осінніх змагань світового рівня у Чорногорії та Угорщині. Эти ребята уже занимаются каждый день, вот, плюс много самостоятельной работы. Ну, это нелегко, надо трудиться и очень хорошо. Это будет стимул для молодого поколения, кто тренируется, вот, что сразу 7 человек получили кандидат мастера спорта. Вот, и, ну, это очень здорово. Дев'ятнадцятого серпня погоду визначатиме холодний атмосферний фронт з північного заходу. Вдень очікується короткочасний дощ, вночі місцями значний, у супроводі грози в окремих районах град. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду, шквал 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень підніметься до позначки 19-24 градуси, вночі становитиме плюс 13-18 градусів. У Кропивницькому вдень 22-24 градуси, вночі 16-18 тепла.